Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. В моєму цеху теслів і митців п'янливі таємниці, зваби і омани, перо і пензель, тремтячі в руці проколюють думок метелики весняні. Співна сокира і гостре долото формують глину слів і дерево музики. Цей світ – хмільної пісні полотно. Митцевій замалий, для теслі завеликий. Це передача «Поезія Київміста» 98 FM. А вірш, який тільки-но прозвучав, це вірш Богдана Ігора Антонича, який має назву «Мій цех». Молодого українського поета. І от у мене сьогодні в гостях теж молодий український поет Олексій Долгульов. Вітаю. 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 От ви два роки, чи ти? Як ви, чи ти? Як краще? Ну, як хочеш. Ну, як хочеш. А можна на ти? Значить, так, да, ти два роки, ти на другому курсі, так? Так, так. Два роки в Києві. Порівняно Вінниця і Київ. Які у тебе? Ну, по-перше, хочеться сказати, що я один рік в Києві, по факту, тому що у перший рік навчання у мене ще не було гуртожитку, де я міг перебувати, тобто постійного місця, де я міг перебувати у Києві. І тому більшість часу я був все-таки у Вінниці. А от зараз цей другий курс, який почався, він почався саме з того, що мені дали місце в гуртожитку, і тому я отримав це містечко, своє гніздо, де я можу перебувати в столиці. І тому лише поки рік, ну, тобто як рік, це значить півроку, здається, живу, тобто на такій постійній основі, здається, mm-hmm. у Києві. Ну, і гуртожитку поки... на постійній основі. Це круто звучить. Давай, розповідай. Ну, так, так. Ні, ну, я просто дуже рідко їжу став їхати їздити додому, тому що з'явилися всілякі інші цікаві активності. І тому, ну, про це ми ще поговоримо, можливо. І от, що хотів сказати, про... Ти півроку так, вже так, півроку живу в Києві, і ви запитали про відмінності Вінниці та Києва. Ну, я б... Вінниця взагалі дуже цікаве місто, якщо знати, що у ньому робити. Тобто просто треба у нього поглибитися, треба його вивчити. Можливо, у когось є уявлення, що Вінниця – це якесь таке маленьке, ніяковеньке містечко, але насправді це дуже, тобто, як всі, багато хто, можливо, знає, що це багаторазово найкомфортніше місце для життя, так, місто, є життя такий в Україні. Факт. Так, так. І тому, а всі ці рейтинги, вони ж беруться, я сподіваюся, не з порожньої місця, і тому на це є своя основа. Тобто, тому що Вінниця, вона дуже мені подобається. Окей, і ти приїхав... Ти приїхав в Київ, зміна картинки, які враження? Ну, враження такі, що ну, набагато все-таки більше всього. Тобто, само місто більше, більше місць, куди можна піти. Це поговорить і взагалі будь-яких. Більше театр, більше кінотеатр, більше галерей, більше музеїв, більше якихось подій, в принципі, відбувається. Тобто, добре, що якихось... ти говориш про місця, в які можна піти. Це кінотеатри, театри. Якісь культурні події ти відмічаєш, які, до яких можна приєднатись. Дуже гарна тенденція. Тобі скільки? 19? 20? Так, 19 років. Так. Це дуже гарна тенденція. Продовжуй, будь ласка, розповідати. Так, і тому і Київ, він і зачаровує тим, що це столиця, це центр, де все відбувається, можна навіть так уявити. Ну, коли приїжджаєш до Києва, то виявляється, що далеко не все відбувається в Києві, але це все-таки має основу так вважати. Що на відміну від Києва відбувається у Вінниці? На Вінниці? Того, що не відбувається в Києві. Не відбувається в Києві? Ну, я... Ти кажеш, що помічаєш, що багато, що не все відбувається саме в Києві. Ну так, але я не казав, що це відбувається саме в Вінниці. Ми зараз говоримо про Київ і Вінницю. Київ і Вінницю. Якщо так казати, то у Вінниці, ну, в Вінниці, мені здається, просто спокійніше. Тобто немає такої занадто активного вже життя, від якого втомлюєшся. Тому що у Києві я
помітив, що коли я іноді можу заходитися взагалі увесь день і потім приходити і просто втомлений, у мене не вистачає часу чи ресурсу, як можна так сказати, на щось, що я, можливо, ще хотів зробити у цей день. У Вінниці таких проблем у мене не було. Але якщо чи можна сказати, що це погано, тому що, в принципі, часу вистачає завжди на все. І головне, що не треба спішити побувати всюди за один раз. Це так, точно. Так. Бо ще буде час, все. Давай тоді все відразу не розповідати за один раз. А враховуючи, що у нас передача називається «Поезія Київ міста», ми говоримо за поезію, і ти у нас молодий поет, вінницький молодий поет в місті Києві, да, і це чудово, то давай послухаємо поезію, яку ти створюєш. Так, до речі, зайшла мова про поетів, то у мене тут є один вірш, який так має цей образ. Так, давай. Почнемо. Коли народжується поет, закохана пара шагала, чеканить краплями тихі сонати на потемнілому від вологи асфальті, але тільки якщо в цей час дощить. Коли поет починає ходити до школи, в його руках метр не стане довшим за кілограм, а сонце не хоче світити вночі, хіба що на іншому краю світу, якомусь прожайку чи режисеру із пишним сивим чубом. Коли поет вступає до університету, він починає писати вірші, і кожне його слово складається з літер та звуків, склади граються в асонансі, ніби в класики чи бісер, а поет сумує, бо йому більше до душі алітерація. Коли поет йде на роботу, він чує в касовому апараті мотиви Pink Floyd, а в чорному тубісі свого колеги вбачає величну колону Парфенону, така ж прадавня, подряпана та досвідчена. Коли поет старіє, він згадує, що про нього тепер зможуть написати чи зняти трагічну мелодраму, класики авторського кіно, і врешті помирає, але тільки тихо, бо поруч народжується поетка, а тихі сонати закоханих іще не скінчились. Ну, це поет про себе пише? Напевно, ні. Напевно, це такий якийсь складний образ. Не вступає в університет проєкт. Ні, він та вступає, але чимало хто вступає в університет. Добре. Щоб одразу бути поетом. Поетка народжена вже? Ще ні. Ні, можливо, народжена. Тобто, не одна ж поетка у світі. Так, згоден. Слухай, тебе наступний рік – це 20 років, так? Ну так. Як ти плануєш святкувати свій день народження, враховуючи і політичну ситуацію, і економічну, і взагалі нашу життєву ситуацію, коли важко, але ми перемагаємо. Як ти плануєш, чи плануєш взагалі святкувати? От я не знаю, тому що я, в принципі, протягом життя якось не сильно святкував дні народження, просто не бачав у чому, можливо, якогось сенсу день народження. Не думаю, що для мене це було якось таке особливе свято. Угу. Сама ця подія, вона була для мене дуже важливою, але вона була у 2003 році. От тоді я б відсвяткував. А зараз уже, я думаю... Це відлік? Можливо, можливо. І тому рано зараз я... про відлік говорити. Ну, це такі питання, які собі ставиш, коли знаходишся на собою розумом. Так. І от що хотів сказати, що... Коли я думаю, що не святкуватиму якусь цей день народження, тобто він пройде, можливо, більш цікаво, ніж якийсь інший день, тобто я собі, можливо, дозволю трошки більше, ніж я собі дозволяю якісь інші дні, тобто я там з'їм не один банан, а два, чи щось таке. Незрозуміло. Можливо, посиджу там десь, ну, таке. Ти не плануєш? У мене немає думок там влаштовувати якесь величезне божевільне пияцтво, щось таке. Слухай, коли я запитував, як ти плануєш святкувати, я не мав на увазі саме божевільне величезне пияцтво. Я просто запитав, які плани. Ну, якщо планів поки нема, ну, значить нема, вони будуть. Це нормально, це добре. Взагалі планувати, можливо, і не треба. Я думаю, так, це правда. Ти ж не планував саме «Майстера і Маргариту» читати? От першою книгою? Не думаю, що я планував. Чому «Майстер і Маргарита» перша книга? У багатьох вона перша. Чому от у тебе вона перша? Ну, а це ж треба, напевно, для слухачів, глядачів роз'яснити, що перша книга, яку я прочитав, я, в принципі, першу книгу прочитав у віці 12 років. Дуже дивно, мені здається. Але і ця перша книга була «Майстер і Маргарита». Я тобі скажу, це не дивно. Я знаю, але... Ні, так, але це я не нормально. Знаю, чому
саме так трапилося? Ну, можливо, я просто побачив цю книгу, така, у мене був така, такий збірник, де була Біла гвардія та Майстер Маргарита, і чомусь мені, не знаю, можливо, сподобалась назва. Я не пам'ятаю, чи я знав взагалі щось про цей роман до того, як я його взяв і прочитав. Мені здається, ні. Мені здається, я просто почув цю назву, чув її раніше, побачив, мені вона, можливо, якось сподобалася. Я подумав, що це якась романтична історія. Це геніальний, так, звісно, твір. Так. Тут сумніватись ряди годі, але у багатьох людей «Майстер і Маргарита» — це перша книга. Так, так якось стається. Або, ну, а що було другою, третьою книгою у тебе? Другою, здається, був «Старий море», а третьою, наскільки я пам'ятаю, «На Західному фронті без змін», ремарк. Так, і, до речі, ти сказала, що вона багато у кого перша книга «Майстер і Маргарита». Мені здається, ну, перша книга багато у кого, там, не знаю, «Турадори з Висюківки» чи «Колобок». Я думаю, ми говоримо про книгу, яку прочитав сам. Сам, ну, але... Не так, яку слухав. Ні, але мені здається, що діти взагалі мають починати читати доволі рано самостійну літературу. Слово «мають» тут не дуже мають, доречно. А це саме моя... Ні, ну це якесь моє уявлення про те, в такому середовищі, в якому я жив. Мені про те, здається, що я кожен думаю... має розвиватись і робити... Так, розвиватись так, як може, і робити так, те, що хоче. Так, ну, але ж коли я кажу «маю», я нікого ні до чого не зобов'язую. Ти ні, але так, слово. Я просто, але так, слово. Так, слово, воно має велику силу, так. Слово не воробець. Тоді, може, послухаємо твоє римоване або ритмоване слово. Ритмоване слово, ну, давайте ще... Взагалі, що, давай перед тим, як ти, поки ти шукаєш, скажеш мені, все ж таки, більше ритм чи рима? Мені більше до вподоби ритм. І це, напевно, йде ще з музичних моїх вподобань, про які ми, я не знаю, чи ще, можливо, поговоримо. І ритм, ну, римована поезія мені більше, здається, подобається. Вона має більшу силу саме через це, саме через цю магію Рими. Яка... Там в Римі теж є ритм, ось чому рік. Тому, коли, давай пояснимо, коли ми розділяємо, ми, скоріш за все, говоримо за верлібр. Так, і за римовану поезію. І за римовану поезію. За силаботоніку. Так, все вірно. Тобто, силаботоніка в даному випадку, це, ми говоримо, римована поезія, так. А ритм, це ми називаємо верлібри. Так, так. Оп, да. Що? Ну, ритм просто, чи... Ну, римована поезія мені важче набагато вдається, але, напевно, тому, що я просто не настільки в ній списався. Я якось боюся, можливо, навіть боюся до цього підступати, тому що вона... Це важче писати римовні вірші, наприклад, для мене. Тому що, ну, хто б сказав... Можна сказати, наприклад, що для когось це не важче, але саме я не відчуваю того рівня, який я хочу від тих римовних речей, які написав, від яких, який я відчуваю від тих... Не варіків. Думаю, що це важче. Знаєш, взагалі важко робити будь-що, що не вмієш робити. От я, я теж про це згадав, так, що я б, напевно, просто ще не списався. Можливо, тут є якийсь невеличкий страх, просто що я ще не почав, і тому мені боязко через те, що воно вийде не так, як я вже може трошки... Але ти погоджуєшся, що варто пробувати? Звісно, варто писати, варто... Помилятись, так, можливо, зупинятись – ні. Помилятися потрібно навіть. От ви кажете, що не потрібно казати «мати», а це потрібно помилятися. І тому що тільки у помилках ми можемо, тільки від помилок ми можемо відштовхуватися, коли йде якийсь розвиток. Так. І тоді зараз можна зачитати щось. Да. Так, один із віршів, який я нещодавно написав, він мені якось прям дуже сподобався. Так. Їде ровер із колесами фортуни та удачі, поряд із пишними формами, біля брудних магазинів тканини, коло майданчика крутиться коло, коло фортуни та коло удачі. Вказує на негідників, тицяє пальцем у злодія, кидається ґрунтом у дурника, бігає за коханою з автоматом, шукаючи удачу в крику матері, блукаючи у фортуні роздертих колін. Їде ровер на чортових колесах, катаючи піщинки за символічну плату у вигляді поваги і поцілунку в щічку, катаючи на захід і на північ, проходячи повз салонів краси та кафе із високими цінами, у яких сидять хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, сліпі й кульгаві, мертві й живі та ще недозрілі, які теж хотіли б з'їздити додому на ровері із колесами фортуни, із колесами удачі. Я читав цей вірш. Так. Він гарний. Так, дякую.
Їде ровер, і ти отак от своїм ровером, назвемо це долю, чи як ти керовану свою долю, ти доїхав до Києва і вступив в інститут філології. Так, тобто в університет Тараса Шевченка. Імені Тараса Шевченка, це жовтий корпус. Ну, так, звісно. І ти літературознавець. Поки що ні, але саме от я вступив на спеціальність українська мова та література плюс західноєвропейська мова, тобто від початку ця спеціальність йде на загальний філологічний розвиток. Тобто це мовний аспект та літературний аспект. Угу. Але після третього курсу ми вже розділися потік на три гілки. Це мовники, літературники та медіалінгвісти. І я все ж таки хочу йти на літературний аспект, тому що мені подобається писати, мені подобається читати, мені подобається аналізувати, мені подобається все, що пов'язано саме з літературою. Вона мені легше ще й дається. Ну, тобто мову, звісно, я люблю. Як же можна не любити мову, особливо таку мову, як українська? Але вона просто в деяких аспектах дається мені важче, тому що це більш точна наука, ніж література. Ну, ніж літературознавство. Так. Ти про що говориш? Це більш точна наука. Що ти ніж літературознавство. Ну, тобто там все-таки вона, наприклад, зараз в цьому семестрі ми вчимо з предмету сучасна українська мова морфеміку, словотвір та оці всі аспекти мови. І вони цей морфемний, словотвірний розбір слова схожі вже на якусь математику. Тобто, якщо ви побачили, як ми записуємо цей розбір, там вже якісь формули, так, це певні, дроби. Я розумію, так, це певні формули, і, так, але... Так, тому цей аспект мені подобається менше. Це далеко від менше. Математики. Так, але він, я ж кажу, більш точний, ніж... Тобто, я маю на увазі, він більш систематизований. Так, він більш такий, якщо можна сказати так, науковий, ніж літературознавство. Так. Він теоретичний, це теорія, суто так, теорія. Так, суто, ну, в літературознавстві теж дуже великий об'єм теорії. І що, тебе цікавить більше, що ти сказав з трьох? Література саме. Саме література. Так, так, так. Чому? Ну, я вже сказав, що мені подобається. Математика тому що? Ні, математика ж у мові. А у літературі, навпаки, мені здається, більше свободи фантазії. Тобто там багато що будується на інтерпретації, наприклад. А інтерпретація — це вже таке вільне поле, куди я можу піти зі своєю сапою та працювати на радість під сонечком. Все, тепер сонечком. Я остаточно зрозумів, так, що ти хотів сказати. У всіх місцях. Ну, якщо ми заговорили за інтерпретацію, то я... Це не інтерпретація, це алюзія, да? В твоєму виконанні. Що ви маєте на Бреля. А, так, так. Я би хотів, щоб ти зараз прочитав. А, оце їж. Щоб так. Слухачі послухали відповідно. Угу, так. І ті, хто дивляться YouTube, подивились. Так, ну тоді... А, так, ось я знайшов цей вірш. П'яний матрос на сільському асфальті кучерів падає на коліна вбитою зеброю голосно. Дивиться в зелень осіннього листя ніжним кришталиком близько. Чухає зламані ребра, чує розбещена тангом музики порту, який відійшов з Амстердаму вранці і повернеться точно назавжди. П'яний матрос колихається, п'яний матрос закохався в потужні фабричні ритми стогону, барабанний клекіт сміху. Потяг пішов і приліг на підлозі як демон, ніби автоматна черга за падінням з дерева, ніби автоматна черга в Іспанію в білій вишиваній сорочці і жовтих залатаних штанях на босу ногу. Як народження Венери з духу музики та піни, як трагедія, що сталася давно і то не з нами. Але порт Амстердаму несе твоє полум'я блазню, тихо, розумно, печально і терпко, на п'яному кораблі в ніжний шелест дів'яного листя кучерів, у яких можна втопитися і неможливо не потонути. Так. Слухай, ну, мені сподобалася алюзія на даний порт Амстердам, Жака Бреля. Клас. Ну, клас, дякую, правда. Дякую. Ну, а якщо ми вже заговорили за Бреля, то не можемо не торкнути світу кіно, до якого ти, принаймні, намагався належати. Ну, так. А я так розумію, що ти не кинув це бажання, бо це дуже чудернацький, цікавий, неймовірний світ. Розкажи, будь ласка, ти хотів вступити в Карпенко Карво? Так, так. Спочатку, от першим моєю думкою про те, куди взагалі можна вступити. Тобто ця думка з'явилася взагалі у другому половині 11 класу. Я дуже довго не... Ти так говориш, ніби це була друга половина 20-го століття. Ну-ну. Але по факту... Мені здається, що це було десь приблизно в той самий час. Ні, це початок 21-го. Все нормально. Добре. І тому я...
замислився над цим, тому що мені дуже подобалося мистецтво кіно, мені дуже подобалося аналізувати кіно, можливо, навіть щось знімати, якісь там, можливо, мені подобалося мистецтво фотографії. Наприклад, до речі, навіть мистецтво фотографії мені не настільки сильно подобається, як саме мистецтво кіно. Так, тому що воно... Тому що ти не оператор, а режисер. Так, і можливо, тому що мені подобається динаміка, а не статика. Ага. Так, і я тобто подумав... не театр? Театр? Театр мені, до речі, менше подобається, справді, аніж кіно. Це тому, що це... Ну так, тому що все статичний взаємопов'язано. Кадр. Статичний кадр. Так, так, так. Але, ну, там є внутрішньо... Але кадр та монтаж. Ти ж крупно не покажеш, кадр, звісно, не покажеш себе. Але внутрішньо кадровий монтаж є. Ну, і ти бачиш, залежно від того, якому ти місці у глядацькій залі, і ще таке. Так, і тому я вирішив вступати в цей університет, почав підготовку до творчого конкурсу. Я думав вступати на спеціальність режисура телебачення до майстра Вітера Василя Петровича. І я почав підготовку до творчого конкурсу, яка складалася з двох етапів. На першому етапі треба було розказати байку, вірш, монолог та уривок з прози. І тобто їх треба було зіграти, пережити, а не просто там розповісти як-небудь. І тому я почав підготовку до цього процесу. І здається, що в якийсь момент, десь за два дні до того, як я мав вже їхати в Київ здавати цей творчий конкурс, мене якось перемкнуло. Я якось сів і просто замислився, от я приїду, і якщо я вступлю, то що буде відбуватися далі? Тому що я якось майорив цими думками, але я не замислювався, що буде потім, що мені з цим робити, що відбудеться. І тоді я зрозумів, що для того, щоб бути режисером, я подумав, що треба набагато більший досвід, ерудиція, якісь життєві навички взагалі. Пережиті емоції, так, це надзвичайно важливо для режисера. І тому я подумав, що спочатку не варто йти на це як на освіту, як на професію, яку ти збиваєш саме першу, з якої ти, від якої ти будуєш свої подальші будь-які плани. І от я подумав, що філологія — це саме те, що може дати таку потужну базу для будь-якого взагалі іншого навчання. Так, філологія, вона, я можливо, не дуже сприймаю філологію як саме те, чим я буду займатися все життя, але саме як те, що збудує мене як особистість, як тебе інструмент, так, то я це сприймаю абсолютно так. І зрозумів, що це мені ближче і потрібніше саме у цей момент. Але від кіно не сказав би, що я відійшов, тому що любов ця нікуди не зникає. Мені подобається ж не лише дивитися, мені подобається аналізувати. Мені подобається, так, я вже, як я вже казав, знімати там, можливо, щось, коли трапляється така можливість. А була нагода щось зняти у тебе? Ну, можна навіть на телефон. Ну так, навіть так, в дружній компанії. Наприклад, на предмет французька мова, яку я вивчав в університеті, мовою іноземною, то там нам одного разу задали на зняти відео про те, як ми робимо якусь великодню штуку, тобто якусь річ, яка пов'язана з Великоднем. Угу. І я вирішив зняти його в такій артгаусній манері, і там я робив Пасху з паперу. Тобто, чудово. Так, так. І це було ЧБ. Ні, не в ЧБ. Тобто деякі фрагменти були в ЧБ, а деякі не в ЧБ. Тобто там взагалі воно було так от цікаво, я замудрив, підставив під то, ще музику Майлза Девіса, і взагалі вийшло все доволі симпатично. Так. І тому я не відходжу від цих ідей, можливо, колись там я захочу знову стати режисером. А коли приходять ідеї? Ти кажеш, не відходжу від ідей. Коли приходять ідеї? Ідеї саме для чого? То, взагалі. Будь-які? Будь-які? Взагалі. Ідея, натхнення, я це пов'язую. Коли завгодно. Не. Коли завгодно, і тому треба постійно його ловити. Ну дивись, якщо... Антонич, наприклад, любив писати зранку. Угу. Я розумію, але от що я можу сказати з приводу себе, що треба, воно приходить абсолютно коли завгодно, треба його ловити. Я постійно, коли мені щось приходить, спадає на думку, я одразу це записую. Я дуже боюся забути якісь ідеї, якесь натхнення, яке мені приходить. Це, скоріше, якийсь настрій. Тобто поезію я намагаюся, можливо, передати свій настрій, чи спробувати описати настрій, який я не відчував, але який, можливо, мені близький, але який я бачу поряд із собою. І оцей настрій я намагаюся записати, щоб його запам'ятати. І потім уже, коли я сідаю, прочитую всі там свої замітки,
і дивлюся, що з тим можна робити. Тобто я це починаю розписувати, починаю з тим працювати. Не завжди, коли я сідаю про це попрацьовувати, у мене саме в цей момент є натхнення. Але я стараюся увійти в той самий стан, який у мене був, коли я записував цей злощасний один рядочок. Ну, от зрозуміло, ти людей з подібним станом, які ловлять натхнення, звісно, знаєш, і я так розумію, що це саме ті, як ти називаєш, чудові інтелігенти, яких ти зустрів в університеті Шевченка, які привели тебе на першу каву. Так, так. Розкажи, хто ці люди? Ну, це... Хто ці інтелігентні герої? Так, в принципі, на першу каву мене скоріше заохотила йти моя однокурсниця Андріана Кіндратович. Угу. І потім, коли я вже увійшов у цей стан цього першої кави, цього місця Купідону, цієї богеми, то там я вже познайомився із всіма іншими, хто там взагалі знаходиться. Давно це було? Ну це було, коли, можу сказати, у вересні, 15 жовтня. Чи 15 жовтня я вперше отримав каву? Я не знаю. І з того часу ти двічі встиг перемогти? Так, двічі. Так, двічі я встиг перемогти, і якось це відбулося через раз. Тобто я взяв, потім була пауза, і наступного разу я теж взяв. Отак от якось цікаво трапилось. Я навіть не знаю, чи було це колись, можливо, я перший. Ну, а я вам скажу, перемогти на першій каві – це рівень. Це рівень. Дякую. Да. Молодець. І що для тебе ця перша кава? І цей Купідон, і оцей стан, і ті люди, і те, що там відбувається, що народжується? Ну, це, по-перше, платформа, на якій я можу показувати себе, на якій я можу випробовувати свої нові тексти. Тобто там вже потім іде. По-перше, це суспільство саме. Тобто це коло освічених, цікавих, розумних людей, неординарних поетів в першу чергу. І тому там, після прочитання своїх віршів, як я вже кажу, що це платформа, де я можу випробувати, я потім можу підійти до якогось поета, якого я поважаю, і запитати, наприклад, а як тобі те, що я сьогодні прочитав? А я потім можу поділитися своїми враженнями про його поезію. І так відбувається цей водоворот думок. От у мене питання, коли ти ділишся враженнями, скоріше за все, запитуєш про оцінку свого нового твору, ти очікуєш пряму відповідь? Так, чи ти все ж таки очікуєш відділити трішечки? Я очікую на відповідь максимально пряму, тому що лише так можливо будь-який прогрес, можливо будь-яка рефлексія, тому що якщо мені просто всі будуть лити на вуха, що це гарно, гарно, людям тільки, притаманно тільки, така штука. Від нас. Але це погано. Треба це погано, але людям притаманно, особливо, якщо вони тебе знають. Так. Особливо, якщо до тебе гарно ставляться. Тому я намагаюся так запитати, щоб якось виокремити саме те, що, можливо, стало гірше, чи що, наприклад, стало краще. Тобто, подивитися на такі деталі. Тобто, я можу, наприклад, запитати, як тобі цей вірш? Вона каже, ой, дуже добре. А я потім питаю, а скільки він балів із 10. І, наприклад, людина каже, ну, 7. Я думаю, 7 це не дуже добре. 7 це просто так от, непогано чи гарно. Я починаю розпитувати, що не сподобалося, що сподобалося. І саме це такий дуже цікавий процес. Тобто це таке формування критичної думки, формування всього. Так, ну, на нашій передачі, в нашому ефірі ми не оцінюємо і не судимо, але ми любимо слухати і давати іншим слухати і читати. Тож, будь ласка. Так, ну тоді зараз я прочитаю, наприклад, ось цей віршик, в якому теж присутні деякі алюзії на щось. Так. Коло 16-ї години схоже на коло місяця. Старенького телефону, що світиться, ніби ліхтар наконечника свічки. З ним видно лави, з ним видно пики та смітники. Там дві мурахи біжать на побачення біля великої гілки. Серце богему, центр еліти, вулика скромної буржуазії. Там на мураху дивиться хижий звір, птах. Пара ревнує, одна половина реве, розриває партнера на шмаття морфеми та ніжки старого стільця на гістках. Ось вам пакет. Все, що від нього зосталося. Попіл, облитий водою, дикий та провінційний дорожній піпил Йонвілю. Щозранку хмільним ударом летавр підлітає над містом живих Парижем і йде до школи.
зібраний. За півстоліття набір праць про те, як удар штовхає вагонетку, а старенький телефон світиться, ніби ліхтар наконечника свічки. Так. Так, мені подобається, що кожен раз після того, як ти закінчуєш, ти кажеш «так», ніби підводиш, такий висновок іде. А в тебе вірші мають назви? Чи ти як ставишся до назв? Ні, мені просто лінь якось вигадувати назви, тому у мене їх, напевно, нема, але вірші можна називати, наприклад, за першим рядком. І, напевно, можна і одиничкою, і двоєчкою, тріечкою, звісно. Ні, у мене у телефоні вони записані просто трьома зірочками. Так. Так, я їх так всі записую і потім якось розбираюся просто за текстом. Ну, я от помітив, що назв немає. Так, так. І коли читав твої вірші, теж немає назв. Слухай, ти мені сказав, що займаєшся організацією літературного лайв-подкасту «Поетика». І також є членом команди літературного клубу Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який має назву «Прочитання». Так. Розкажи про поетику і про прочитання. Що це за такі осередки, клуби, заходи? Так, спочатку я скажу про прочитання, до якого я долучився раніше. Це такий у нас клуб, який взагалі був, наскільки я пам'ятаю, ініціативою двох викладачок із нашого інституту, Олени Віталіївни Романенко та Марини Миколаївни Рябченко. І ми командою вирішили таких активних студентів, ми вирішили зробити такий читацький клуб. Тобто ми збираємося, перша зустріч була у Zoom, друга зустріч була вже очно, але із підключенням у Zoom паралельно. Тобто що це нещодавно розпочалося? Так, так. Все це розпочалося взагалі дуже нещодавно. І цей от клуб прочитання, який у нього формат? Тобто ми обираємо книгу, яку ми усі читаємо, і потім приходимо, і як у книжному просто клубі обговорюємо це все. Тобто є модератори, які просто якось направляють дискусію, і є всі інші слухачі, які висловлюють свою думку, які сперечаються, можливо, які просто кажуть те, що їм хочеться сказати в цей вечір. Так, це прочитання. А поетика – це проєкт, який проводиться студентами Червоного корпусу, тобто це студент-філософи, наприклад, до якого я долучився саме як організатор, один із організаторів прочитання. Тобто це лайв-подкаст, лекції, які проводяться в якихось місцях. Наприклад, перша поетика, вона була у книгарні «Сяйво книги». Наступна поетика, яка буде 17 грудня, у цю суботу. Так, всі оголошення можете знайти в Інстаграмі, на аккаунті «Поетика». Там все це дуже легко знайти. І це ми будемо у будинку кіно, у барі «Вавилон». Там воно розраховане на місць 50, здається. І це буде лекція про феномен шістдесятників. Тобто, чи існують взагалі... Тобто, назва у нас, до речі, такий якась афіша, вона звучить так: «Мамо-мамо, а чи існують шістдесятники?» Тобто, що вкладається в це поняття? Це літературний напрям, це жанр, це якесь об'єднання людей, це якась кличка. Не знаю, можливо, це навіть якийсь обзивання, можливо, так. І тоді ми будемо на цій поетиці розбиратися з тим, що ж це таке. Ми візьмемо 5 видних поетів-шістдесятників і, наприклад, для них будемо вже конструювати цей уявлення. Хто може прийти? Хто може прийти на поетику, хто може прийти на прочитання? Саме у якості слухачів? Публіка. У якості публіка? Публіки. Хто завгодно взагалі. Тобто у прочитання, мені здається, це у нас суто інститутська об'єднання. Тобто вже не всі. Тобто, здається, наскільки я пам'ятаю, ми щось про таке думали, що це буде суто інститутська штука. Так, це буде об'єднання із нашого, і філологів. Так. А поетика – це вже масштабна така подія, яка відбувається навіть в жодному з корпусів. Тобто, це різні концепції. Так, так. Тобто вона існує взагалі окремо. І туди може прийти взагалі будь-хто. Тобто приходьте всі, якщо вам цікава поезія, якщо вам, не знаю, просто хочеться... О, тому що після цієї лекції, яка буде тривати, здається, годину десь, буде також автопаті,
Та живі читання. Тобто та, живий мікрофон. Так, живий мікрофон, так. Ну, живі читання. Ну, так. Вони не мертві, нормально. Так. Головне, згоден. Якщо вони живі, то це прекрасно. Так. І живі мій читання будуть відбуватися після цієї лекції, хто завгодно зможе підійти. Хто запрошений? На ці, на що ви маєте на увазі? На, цю, якості... на поетику, яка відбудеться в Вавилоні. У якості лекторів. Там поки що, просто там на цій поетиці буде 4 особи. Це все студенти, тобто це я, Олексій Долгольов. Це студенти 4-го курсу моєї спеціальності Антінищук. Це студент філософського факультету Валентин Переверза та юнак Ярослав Гарачук. Чудово, молоді імена. Так. Всім, хто зацікавився, приходьте в Вавилон 6-го числа. 17-го. О, 18, вибачайте, 18. 17-го в суботу. Це відбудеться о 16, о 18 чи 18:30, я ж не пам'ятаю. Все вірно. Ну що, якщо ми вже проговорили про вірші, які будуть звучати в поетиці, і на основі віршів ви будете створювати вашу подію, тему вашої події, то є сенс далі слухати твою творчість. Так. І зараз от я думаю, чи прочитати новий, чи прочитати той, в якому я вже більш-менш впевнений. Який вважаєш за потрібне. Ну так, тоді зараз. Ну, прочитаю, напевно, це такий старенький, бо багато хто із слухачів, мені здається, всіх його не чули. Так. Після нудного дихання хочеш салату, смачного і соковитого, як перемелена кістка з печінкою, як переселення драхлюю нирки з колії на колію та до біленької тарілочки з обідком. Щоб стати салатом, я ляжу під потяг, нехай покришить мене найкраще. Ціле завжди трохи гірше за шмаття. Можна обрати улюблений пазл, сидіти з ним на колінах, цілуючись шовковими носами і танцюючи поглядами ядовитий фокстрот. А із цілим треба поритися, щоб воно не заплакало від почуття, що тобі до душі лише мелений шмат його тулуба. Щоб зробити салат більш ситним, треба додати м'яса птаха. Курка – це птах. У курки є крила, крила є, щоб літати. Щоб стати куркою, треба літати. Літають у повітрі, курка – це птах. Щоб стати птахом, я вийду у вікно. Аварійний вихід. Трапилася катастрофа. Дощ змив із ґрунту мою таку щиру картину потяга. Тепер це болото. Соус, підлива, якої теж бракує салату. Нехай це болото буде за підливу. Можна розбавити слізьми замелений шмат. Для кращого аромату спецій приправ додавати не треба. Ти любиш гостре, але скоріше мечі і рапіри дивних чоловіків у смішних окулярах, яких ти слухаєш, дивлячись у вічі, навіче шматочків підливи та м'яса курки. І як після цього не написати картину знову і вирішити, щоб стати салатом, я ляжу під потяг. Таке. Так. Я все-таки сказав так. Я думав стриматися, але мені не вдалося. Прикольно, як поцілунки бархатними носами? Так. Здається, там шовковими носами. Чудово, не оксимит, шовковими носами. Так, шовковими носами. І чи курка птах? Курка птах, птах курка. Літає? Звісно. У моїй уяві все літає. Чудово. Тепер скажи мені, з приводу видавництв, з приводу видань, чи мав ти нагоду видаватись? Чи хотів, чи будеш, якщо не видавався? Якщо видавався, то де? Ну, звісно, хотів, але поки що є лише одне видання польською мовою. Так, в польському журналі мене переклав доктор філологічних наук, професор Тадей Карабович, за що йому величезна дяка, мій колега, який захищав докторську дисертацію у жовтому нашому корпусі за темою, додаючи за поетичною темою «Міфопоетика нью-йоркської групи». Mm-hmm. Дуже цікава праця. Я навіть із нею трохи ще ознайомився, ще думаю, ще потім ознайомлюся. І поки що це єдине, що є, але
Я сподіваюся, що буде більше. Наприклад, я зараз збираю матеріал для того, щоб, можливо, там податися на кудись на Смолоскейп чи на премію Гончара. Чи, наприклад, у нас є університетський альманах «Світанок». Так. І в ньому теж можна буде надрукуватися. Треба. Так. Чи, можливо, там потім, якщо я виграв каву двічі, то мої вірші будуть надруковані у альманасі першої кави, яка вийде колись через років 7, напевно. Напевно. Так. І потім у газеті «Вечірній Київ», наскільки я пам'ятаю, Дмитро Олександрович Чистяк казав, що переможці будуть якимось чином надруковані, якщо я нічого не плутаю. Так, ще я, до речі, ще маю вивчити цей момент, тому що я якось з ним заплутався. Але давай зупинимось поки що на твоєму польському перекладі, на польському перекладі твого твору. Ага. Розкажи про це більш детально. А, ну, де видано? Коли? Видано у польському журналі, я, на жаль, не пам'ятаю його назву. Це інтернет-журнал. Це нормально так, для так, автора. Так, не пам'ятати і не мати примірника. Так, не мати примірника, звісно. Так, не ти бачиш, що він польський, а я не дуже сильний. Ну, хоча примірничок мав. Ну. Ні, а це журнал саме електронний. Ні. Так, це електронний журнал, і там воно видано у вигляді статті. Ага. Так, і це, як це трапилося взагалі? Наскільки я зрозумів, після того, як я вперше виграв каву, мене з цим привітав Варел Лозовий, який є таким, я таким патріархом першої кави, такий попотужний київський поет. Так. І він, наскільки я, якщо я нічого не плутаю, я це точно не знаю, але що я можу сказати, що він якось зв'язався з Тадеєм Коробовичем, і наштовхнув його на думку про те, що, можливо, мене варто перекласти. Тобто, що є якийсь такий цікавий, можливо, для нього молодий поет, з яким можна працювати. Тобто, що був цей матеріал. Ну, і він тоді зі мною зв'язався через Фейсбук. І ми попознайомилися, я йому надіслав свої роботи. Там було, здається, віршів 10, наскільки пам'ятаю. І після цього він перекладав це все, і потім мені... А, до речі, у мене є примірник, так. Ну, тобто, примірник чисто перекладеного тексту, так. Ну це непогано. Я вже сказав. Це вже непогано. Я це вітаю. Згадав. Лише зараз, дякую. Але тепер будеш знати, що в тебе є примірник. Так, про це краще не забувати. Хоча, яка різниця. І от, і вийшли ці переклади. Були опубліковані, і зараз вони, я не пам'ятаю, чи вже наявні, тому що через деякий час ці статті вони переходять у архів цього сайту, вони не висять вже на головній сторінці. Здається, зараз воно вже не висить на основній, тому що минуло більше 2 тижнів, наскільки я можу пам'ятати. Ти читав якісь коментарі з приводу твого? Коментарі, так. Мені ще зі мною ще ділився особисто Тадей. Він казав, що мене похвалив один польський поет, одна літературознавиця. Я просто, на жаль, не пам'ятаю цих імен. Це мені через це трохи соромно, але вони пробачать тобі. Так, вони сподіваються. Я впевнений, якщо почують наші. Так, я не впевнений, що вони почують ці мої якщо слова. Якщо почують, але вони пробачать. Так, але всі мають почути цю програму, так, тому будемо над цим працювати. Чудово. Якщо ми будемо над цим працювати, то давай, враховуючи, що знову ж таки, поезія – це те, що є пріоритетом в цій передачі, і я так розумію, що є пріоритетом в твоєму житті, принаймні наразі. Ти згадував, що твої поети Голобородько, пан Василь Голобородько, Олег Лишега, Павло Тичина, сказав, що Тарас Чубай, але потім виправився, що це Тарас Чубай. Віцько Чубай. Я просто Чубай. Коли це писав, то я був втомлений дуже сильно, я переплутав, вибачаюся. Да, значить, Тарас Мельничук, Богдан Ігор Антонич, не дарма я взяв вірш Антонича. Мені сам подобається, самому подобається. Я прошу тебе зараз прочитати вірш свого одного з улюблених поетів. Я так розумію, що це буде твір одного з тих поетів, яких я перелічив. І згадав, що ти запропонуєш нам? Адже передача підходить до закінчення. Так, так. От, до речі, не дарма ми згадали про пана Чубая, що я помилився з його ім'ям. Ну, я не помилився, я просто заплутався. У мене щось перемкнуло в голові. І Грицько Чубай справді дуже надзвичайно талановитий поет, як і у Силабатоніці, як і у майстерності Верлібру. І я от захотів прочитати такий вірш, який ще й пов'язаний з кіно. То він мені якось так припав до душі, він дуже милий, романтичний, і якось він мені сподобався. Зараз я його прочитаю. Він називається «Після кіно», і у нього є присвята Михайлові Саченку, режисеру і поету. Так.
Вірш звучить так. Сьогодні ввечері на останній сеанс у кінотеатр «Дніпро» прийшло 27 Василів, Степанів, Микол та Іванів. А вийшло з кіно 27 Д'Артаньянів. Вони погрозливо виблискували очима і фехтували шпагами. Прямо от виходу стрибали в сідла і мчали кудись на прутконогих застойних конях. То вам тільки здалося, що вони ще довго стояли в черзі на таксі. Потім вони по канату проникали в дуже високу вежу старезного замку. То вам тільки здалося, що вони підіймались по сходах нового багатоквартирного будинку. А потім вони обіймали своїх коханих і мисно цілували їх у малинові вуста. І то вам тільки здалося, що вони несміло тримали дівчаток за руку. Над століттям 20-м ніч летіла, і світло летіло від далеких зірок, які погасли ще в середньовіччі. Вгасали шпаги й погляди. Кожен поволі вставав самим собою. Від неонових ліхтарів відв'язалися білі коні і поскакали в минуле. Так. Да. Така поезія. Гарно. Мені дуже подобається. Гарно. Це був Олексій Долгульов в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ» 98 FM. На все добре. Дякую. Дякую. На все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба. Лиш картлі сховрема. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.